Схоже на змову. Антимонопольний комітет вбачає у діях сумських перевізників порушення законодавства. Зокрема, попередньо. У відомстві кажуть, три дні з 1 по 3 грудня 2014 року кілька приватних маршрутників виїхали по одній ціні – 3 гривні. А це підозріло, бо у кожного підприємства та підприємця своя економіка. Навіть ті тарифи, які вони розробляли, власне, і подавали від 3 там, до 4 гривень, то там повторюваності навіть серед цих тарифів не було. Це за їхніми даними. А якщо в ці розрахунки включити реальний пасажиропотік по кожному з перевізників, він зворотно пропорційно впливає на тариф, і відповідно там також однієї ціни не могло бути. Наразі, повідомив голова тервідділення, вони спрямували подання з попередніми висновками щодо вчиненого порушення сімом перевізникам і до 16 березня чекають на відповідь зауваження. Нагадаємо, у цій справі заявниками є 180 мешканців обласного центру, що написали скарги до АМКО, громадське об'єднання «Євромайдан», а також управління СБУ в Сумській області.